Другий дивізіон «Петріот», переданий Україні союзниками, заступив на бойове чергування. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України. Як він сказав, другий дивізіон ЗРК «Петріот» вже в роботі. Посилюємо протиповітряну оборону. Перший дивізіон зенітно-ракетного комплексу перебуває на бойовому чергуванні в Україні з квітня цього року. Комплекси ППО «Петріот» України будуть націлені на збиття крила. Україна отримала на озброєння новий зенітний ракетний комплекс «АМТІ», передачу якого раніше анонсували Франція та Італія. Таку інформацію повідомляє італійське видання. Італійсько-французький зенітний ракетний комплекс «АМТІ» надзвичайно важливий для України, бо може збивати балістичні ракети. Літаки цей ЗРК може знищувати на відстані більш ніж 100 кілометрів. Водночас балістичні ракети цей ЗРК може... У повітряних силах Збройних сил України розповіли про роботу ЗРК «Ірісте», які українські військові використовують з жовтня минулого року. Відео з німецьким зенітно-ракетним комплексом оприлюднив командувач повітряних сил України. Радар, який використовує «Ірісте», може передавати інформацію в об'єднану систему, що дозволяє ділитися інформацією з іншими комплексами, які працюють на тому ж напрямку. Військові також підкреслили, що в перший день роботи були вражені результатом, усі цілі були збиті. Як повідомляється, з жовтня 2022 року ЗРК «Ірісте» знищив понад 60 повітряних цілей. Повітряні сили Збройних сил України показали ЗРК «НАСАМ». За 5 місяців роботи комплексів в Україні ними було знищено понад 100 цілей – це ворожі крилаті ракети та дрони. Наразі на озброєнні повітряних сил України є дві батареї ЗРК «НАСАМС». Військові, які проходять службу на комплексах, пройшли навчання у Сполучених Штатах Америки. Кажуть, що комплекс легкий у керуванні та ефективний. Комплекс автоматизований простіший за ЗРК С-300, на якому раніше працювали ракетники. Радар ЗРК «НАСАМС» бачить цілі на відстані до 120 кілометрів. Це звичайний радар, але він удосконалений, в ньому знаходиться комп'ютер, він і є пультом керування. А також на ньому розрахунок одразу може бачити повітряну обстановку. Тут набагато все простіше і надійніше. З Іспанії до України прибули перші системи протиповітряної оборони «Ховк». Про це повідомив міністр оборони України. Іспанія обіцяла Україні 6 зенітно-ракетних комплексів середньої дальності американського виробництва «Мім-23 «Ховк». Ці комплекси здатні виконувати завдання протиракетної оборони. Мобільний ракетний комплекс протиповітряної та протиракетної оборони середньої дальності «Мім-23 «Ховк» пройшов кілька модернізацій. Перший варіант ЗРК мав дальність ураження цілей до 25 кілометрів та по висоті майже 14 кілометрів. Після модернізації максимальна дальність перехоплення цілей зросла до 40 кілометрів та по висоті до 20 кілометрів. Іспанія допомагає Україні захистити повітряний простір. Новий пакет військової допомоги від Іспанії включає батареї зенітно-ракетного комплексу «Аспай», 4 системи протиповітряної оборони «ХАК», протитанкові ракетні комплекси, а також гармати та снаряди до них. Про це заявив міністр закордонних справ України. Як він сказав, я дуже радий, що новий пакет є, він вже на шляху до України. І найближчим часом наша держава зміцнить свою обороноздатність, отримавши батарею зенітно-ракетного комплексу «Аспай» та ракети до неї, а також 4 системи протиповітряної оборони «ХАК», протитанкові ракетні комплекси, гармати і снаряди до них та інше військове спорядження. Це озброєння передається для зміцнення обороноздатності України. В Україні на бойове чергування заступили системи протиповітряної оборони «Скайнекс». Про це повідомив прем'єр-міністр України. Нагадаємо, у грудні повідомляли, що німецький концерн виготовить для України 2 нові зенітні комплекси «Скайнекс». «Скайнекс» призначені для протиповітряної оборони ближнього радіуса дії. Система здатна збивати безпілотники або крилаті ракети 35-мм боєприпасами. Вартість 2 одиниць «Скайнекс» оцінюють у 182 мільйона євро. 35-мм гармата, що використовується в системі ППО «Скайнекс», має ефективну дальність стрільби 4000 метрів та скорострільність 1000 пострілів за хвилину. Гарматний модуль оснащений радаром стеження, який забезпечує функцію автономного пошуку цілі. Українська армія отримала шведський ЗРК малої дальності РБС-70. Новину оприлюднила команда військових аналітиків. Установку цього зенітно-ракетного комплексу помітили на фотографії бійця новоствореної 88-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України.
РБС-70 – це шведський переносний зенітно-ракетний комплекс ближнього радіусу дії. Цей зенітний комплекс, командно-керований управління ракетою, відбувається лазером. За його променем створюється коридор, по якому летить ракета. Ключова перевага цього комплексу – можливість ефективно працювати в умовах протидії термічним пасткам або засобам РЕБ. Комплекс може уражати цілі на відстані до 8 тисяч метрів та на висоті до 5 тисяч. Mm-hmm.